Міжнародний аеропорт Денвера з моменту відкриття приваблює конспірологів завдяки своїм дивним фрескам і скульптурам. Подейкують, що зали очікування повні масонських символів, а під аеропортом знаходиться величезне підземне місто. Знаючи це, співробітники аеропорту з задоволенням тролять конспірологів. Під час реконструкції по залах розмістили борди з пропозиціями вгадати, що будується – новий термінал чи прихисток для котів-зомбі. А на 24-й день народження в аеропорту встановили вкриту павутинням гаргулью, яка жартівливо спілкується з пасажирами. Поки невідомо, хто керує статуєю – штучний інтелект чи реальна людина, але вона знаходить підхід до кожного. Oh, I'm starving. You got anything for me? Those flowers look delicious. Гаргулья запевняє, що їй 243 роки, і вона з'явилася в аеропорту, щоб очистити його повітря від різних теорій та змов. Іронія – найкраща зброя проти невігластва.